Дуже важлива новина зараз з'явилася від нашого головнокомандувача Валерія Залужного. Отже, за результатом розмови із головою об'єднаного комітету начальників штабів США Марком Міллі, головнокомандувач Збройних сил України заявив, що сили оборони на деяких ділянках фронту відновили втрачені позиції і закріпилися. Дослівно, ми також обговорили перебіг бойових дій. Найбільш напружена ситуація сьогодні на Донецькому напрямку. Тут противник здійснює щодня до 50 атак. Запеклі бої тривають в районі Вугледару та Мар'їнки. А ми надійно тримаємо оборону, а на деяких ділянках фронту нам вдалося відновити раніше втрачені позиції, закріпитися там.